Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Українських школярів запрошують запрограмувати віртуальних роботів. Тож сьогодні в наших гостях Катерина Логінова, координаторка заходів громадської організації «Асоціація Ноосфера». Вітаю вас. Добрий день. Також сьогодні в наших гостях Тетяна Ковальова, амбасадорка «Ноосфера» VEX Events. Вітаю вас також. Ну що, Катерина, почнемо з вас. Власне, ви завершили прийом робіт на VEX Events, так? І чим цікаві ці вже не перші змагання з робототехніки VEX від «Ноосфери», про їхні особливості, характеристики? Так, це змагання, які засновані на американському конструкторі VEX, вони базуються саме на ньому. Вони дійсно не перші, які проводять «Ноосфера». До цього ми проводили декілька офлайн-івентів і змагань на цих конструкторах, для того, щоб витестувати, спробувати, як діти з ними працюють, як вони їх сприймають. Але ці змагання, які ми проводимо в січні, а саме VEXCode VR Cleanup Challenge, це перші змагання, які офіційні змагання, офіційний івент від VEX. Тобто існує таке велике міжнародне ком'юніті робототехніків, які займаються VEX, і в них є змагання міжнародні. Це воно таке дуже велике, там 70 країн доєднано до цього ком'юніті, більше мільйона учнів. І от саме цими змаганнями, які ми зараз проводимо, ми вперше ввели Україну в це ком'юніті і вивели її на світову мапу змагань офіційних VEX. Тому вони для нас відзначальні, і ми так дуже переживали, скільки ми зможемо набрати учасників, тому що для них це нова, по суті, нове. І ні вчителі, ні учні, вони не стикалися з цією платформою, це онлайн змагання, вони проходять на онлайн-платформі, тобто вони програмують віртуальних роботів на скретчі. От, ми думали, що це буде досить складно, тому що нове. І так здивовані, приємно, дуже радіємо, що в нас долучилися біля 800 учасників з 23 регіонів країни. Тобто майже всі області представлені, немає тільки, на жаль, Луганської і Криму, але ми сподіваємося, що на наші наступні офіційні змагання в нас вже точно будуть всі області, включаючи Крим. Тобто, я правильно розумію, зараз триває етап, власне, подання заявок? Зараз у нас вчора завершився прийом вже робіт конкурсних. І ми проводили, так як це нова, в принципі, нова платформа для України, ми проводили в межах нашого заходу ще освітні вебінари, де розказували, показували, як це все зробити. Воно насправді не дуже складно, але розбиратися все одно потрібно. Ми провели ці вебінари, а потім учасники виконували завдання, яке їм було поставлено, і здавали свої роботи. Вчора був останній день, коли ми роботи приймали, і зараз у нас почався етап оцінювання. Ну, власне, найцікавіше. Власне, чи були цікаві історії або курйози під час змагань? Мені подобається, як діти, от що мені дуже подобається, що це повністю конкурс, де залучені максимально діти. Немає відчуття, що за дитиною є тренер. Бо у нас є такий внутрішній телеграм-канал-чат, де ми один одному ставимо питання, і діти прямо там задають питання, щось вирішують, якісь проблеми, діляться своїми успіхами. Сьогодні навіть після того, як закінчився дедлайн, вони там зробили опитування, у кого який результат анонімний. Ну, тобто вони настільки занурені у процес, що просто радієш. І коли ж сьогодні часточку робіт почали перевіряти, відкриваєш ці роботи, які вони вивантажували на Хмару, дивишся їх коментарі, як вони представляються, бо саме одна із складових цих змагань – це презентувати свій проєкт. І діти в його, прямо от я називаю своє прізвище, мета проєкту, що він робить, що для цього він зробив. Тобто так дивишся, аж прям радієш цьому. Так, діти повністю занурений в цей процес.
Хотіла ще щось додати щодо курйозів і історії змагань? Ну, насправді, Тетяна більше може про це сказати, тому що вона спілкується більше з дітьми в плані саме виконання робіт, бо Тетяна більше в робототехніці, там, більше експертка, і тому ми зараз співпрацюємо, і ми дивимося, що, в принципі, Тетяна вже не перший захід проводить з ВЕКСу, що діти просто в захваті, і синергія співпрацює дуже класно. І офлайн, і онлайн, ми вже офлайн-заходи робили, що діти не хотіли просто розходитися додому. Ми декілька курсів такі, ми називаємо це курсом, але насправді це такий івент, який декілька днів підряд був. Це ми влітку робили, і восени на канікулах, коли в дітей були. То що вони прям не хотіли розходитися ще, хотіли, щоб Тетяна їх навчила ще чомусь новому. Ну, я не знаю, можна назвати курйозом, коли діти якби читають ТЗ, да, технічне завдання, і вони чорному по білому не бачать, що від них хочуть. Коли вони третій раз питали, йому третій раз пояснили, і тоді дитина, так це легко. Ну, тобто, я не знаю, чи можна це назвати курйозом? Ні. Це, можливо, просто ми таким чином вчимо дітей фокусувати свою увагу та, на якихось чітких пунктах умов. Та, ті заходи їм всім будуть потрібні у майбутньому. Тобто, тут такі серйозні справи ми зараз проводимо. Не тільки програмування. Тоді в мене ще буде... Я хочу додати, що оцей наш захід і це змагання, це насправді вони ж подані, це STEM-підхід до навчання. Тобто змагання не настільки складні. Це ігрова форма, ми їх навчаємо програмувати в ігровій формі. Розібратися можна, не дуже складно. От саме тому Тетяна каже, що не зрозуміла, чому курйоз, тому що начебто все так просто написано, але не завжди, звісно, діти це розуміють, тому ми з ними витрачаємо цей час на освітні вебінари, навчаємо, щоб їм вже точно було там все понятно, більше цих запитань не виникало. Тоді, власне, в мене питання, мабуть, до пані Тетяни. А як такі змагання допомагають наразі розвивати інноваційну екосистему України? І чому зараз, незважаючи ні на що, варто підтримувати у цьому дітей? Дивіться, зараз такий складний період, коли нам потрібно знаходити чіткі інформації, джерела, для того, щоб вирішувати питання. І їх треба як можна ефективніше направити на вирішення проблеми. І коли діти, особливо якщо це командна робота, отримують якусь певну місію, вони її обговорюють в першу чергу. Вони діляться своїми думками, вони починають разом приймати якісь одностайне рішення. А ці всі навички, вони дуже потрібні саме під час змагання. Тому що те, що ноосфера, ми робимо разом зараз ці кроки, щоб все-таки наші діти мали можливість не просто брати участь на освітніх світових рішеннях, просто навчатися на платформі американського виробника, а безпосередньо брати участь у цих турнірних сіточках, які на загал на всій мапі світу. Тобто ми відкриваємо прозору Україну і бачимо всіх наших учасників і їх досягнення. Тобто це такий великий потужний крок для нас, що наші діти дають голос собі. Ми говоримо ще раз про те, що є Україна, за те, що у нас є українці, і ми такі розумні, і у нас такі класні діти. Тому екосистема робототехніки, вона дуже важлива. І Robotics, VEX Robotics, вона класна ця платформа тим, що її можна використовувати в освітньому процесі не тільки на уроках інформатики, а й на інших, таких як фізика, хімія, біологія. Це дуже-дуже класно. Можете так, якщо можна, я додам. Так, це один з напрямків, чому ми це робимо. Це там розвиток софт і хард скілів дітей, там ми надаємо їм нові знання. Є ще серед наших цілей і місії ГО Асоціації «Ноосфера» на цей рік ми точно для себе розуміємо, що ми хочемо прикласти якнайбільше зусиль до розвитку STEM-освіти в Україні. Ми хочемо допомогти дітям з профорієнтуванням, тобто, щоб їм було легше потім після школи обрати свою спеціальність.
А саме ми своїми заходами хочемо схилити їх до технічних і інженерних спеціальностей, тому що ми віримо, що саме ці технарі, вони інноватори, вони ті, хто будуть відбудовувати нашу країну, вони ті, хто будуть, в принципі, шукати нові рішення і з робототехнікою майбутнє. Ми все дуже віримо, і нас до цього там, і наш засновник Макс Поляков, він також, це головна людина, яка нас штовхає ці плани, це від нього все йде, бо він дуже в це вірить, він хоче такого світлого майбутнього нашій країні, тому він вкладає цей ресурс, і ми з ним разом, бо ми розділяємо з ними ці цілі, ми бачимо, що система освіти важлива, що вона працює, що дітям так набагато цікавіше, що вони дуже там занурюються в цю робототехніку, і така точка входу, вона облегшена, і вони прям не можуть з цього, вони вже заходять і все, і пішли далі, бо ми робимо різні заходи з цього напрямку, у нас вже є там ще ракетомоделювання, ще щось, тобто вони отак прям переходять з івенту в івент, тому що оцей підхід STEM, він для них цікавий, легкий, і вони таким чином в різних наших заходах отримують різні нові знання досить легко, і ця ігрова форма, вона їх насправді захоплює. От і важливий ще момент, звісно, ми хочемо цими заходами відволікти зараз дітей від війни. Ми хочемо надати їм площадки для спілкування, ми хочемо надати їм можливість розвиватися, бо наші заходи, вони завжди безкоштовні, щоб вони могли направити свою енергію на якесь створення чогось нового, щоб вони не фокусувалися на руйнуванні, яке, на жаль, зараз відбувається, на оці всі все, що відбувається, воно таке не дуже позитивне, щоб вони цього, в принципі, воно якось проходило трошки повз, і вони думали про те, що завтра в них знову роботи, завтра вони зберуть ще нову машинку, а ще вони їх там навчать ще щось робити. Ми на попередньому заході з дітьми збирали з цього векс-конструктору спірограф, і вони прямо зібрали там оці всі цього робота, запрограмували його, дали йому ручку, там прикріпили фломастер ручку, і вони розмальовували там листівки. Тобто це майже магія. Діти дивляться, вони там самі його запрограмували, щоб робот створив листівку. Це така дуже крута штука. Я пригадую просто декілька років тому, коли ми навчалися в школі, для нас це був просто космос. Ми про таке навіть не мріяли. А зараз для дітей це дуже доступно, і ми намагаємося, наша організація «Ноосфера», ми намагаємося зробити для них це ще легше, доступ до цих знань, ще легше і легше, наскільки це можливо. Дякую вам. Пані Тетяно, можете, будь ласка, детальніше ще розповісти, от, власне, чим вирізняється від інших систем ВЕКС? Звичайно. Так як я маю певний досвід, і особливо на практиці, тобто я вже пройшла еру Лего, я перейшла до VEX Robotics і дуже-дуже голосно хочу заявити, що саме ця платформа мені більше подобається. Чим? Діти її легше розуміють, діти її легше збирають. Вона міцна, вона більш великі вироби виходить, саме вона економічно вигідна, вона більш освітньо направлена, тобто не потрібно додаткових таких от якихось вкладень для того, щоб почати нею працювати протягом цілого навчального року. Тобто вона не просто як позашкільний гурток, 36 годин на рік, вона саме розрахована повністю на двічі на тиждень займатися цим напрямком, причому починаємо з самого маленького і завершуючи змаганнями. Вона, виходить, ця платформа програмується на трьох мовах мові програмування. Це блочна система, симулятор схожа на Scratch, з цим відомий. Це Python і більш великі роботи, які металеві, вони програмуються на мові C++.
Тобто наші діти вже тінейджери, да, маючи вікову категорію там більше 13 років, вони вже працюють з такими потужними матеріалами. Вони вже бачать ці мови програмування і, долаючи ці місії, там поїхати, взяти, сформувати, відсортувати. Це всі такі задачі, які зараз ми всі ці виконуємо у нас у побуті, так, на складі там, наприклад. Тому діти, коли вже це роблять граючи, да, хоча це недалеко не іграшки, вони вже у майбутньому сформовані на той фактор, що їм буде легко сприймати програмування. От. Навіть такі інноваційні штуки, як зараз нас вже дуже часто починають оточувати, да, дрони, робіт-помічник навколо нас, роботомедицина, да, наші діти до цього повністю готові. Наша задача просто їх постійно в цей напрямок занурювати, постійно їм показувати це. І наша задача – це давати легко, бо тут дуже важливий такий фактор, що якщо дитина накидає, да, всього, то вона просто злякається і не буде сюди звертати увагу. І саме конкурс VEX Code VR Cleanup Challenge, він розрахований так, що діточки з 8 рочків зроблять свою місію, вони здобудять свій успіх і вони будуть собою пишатися. Тобто задачі розплановані саме за віковою категорією, щоб не ламати психоматику дитини, щоб вона спокійно, покроково навчалася. Дякую дуже вам. Наш ефірний час, на жаль, закінчився, тож маємо прощатися. Катерина, також вам дуже дякую. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях була Катерина Логінова, координаторка заходів громадської організації Асоціація Ноосфера, і Тетяна Ковальова, амбасадорка Ноосфера VEX Events. Говорили про те, що українських школярів запрошують запрограмувати віртуальних роботів. Тож долучайтеся, більше шукайте про це інформацію, більше, власне, посилань і про Ноосферу читайте на нашому сайті OpenTV Media. А зараз будемо з вами вже прощатися. З вами була Анна Гребенчук, а зараз перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».